Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Саката». На оригінальній упаковці від компанії «Саката» має бути зображена емблема даного виробника, фотозображення, назва на декількох мовах, в нашому випадку це капуста пекінська, річі, кількість насіння, маса тисячі, партія, походження та чим протруєна, в нашому випадку оброблене насіння тірами. З іншої сторони упаковки зазначено обмеження щодо гарантії та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.